видим. Ми приїхали. Наш ще шофер так газує, якщо чесно. Це ми так легенько проїжджаємо по таким дорогам. Це дорога смерті в Болівії. Місцевий колорит. Як живуть люди. Ми прийшли в ресторан замовити собі фар куїв. Куй – це морська свинка, щоб ви розуміли. І це просто дуже страшно. Вгори ми проїжджаємо в місцевій пекарні. Хліб такий здобний великий, називається чутта. Значить, що таке тофто? Це свина шкіра, яка спочатку обробляється содою, потім соком лайма. Згодом сушиться як речі, прямо на прищепках, і кидається в олію, тоді смажиться. Тут по дорозі зупинилися біля озера, називається Уак-Карпай. Надзвичайно красиво. Кордон з горою Вінікунка, білетний офіс, все дуже серйозно. Головне – дві маскаріни. Зараз гуляємо поїздні. Нас пустили далі. Розібрали дошні гори, їдемо долинами з повністю засадженими ефектом. Ось такий добрий стан, який тут може бути робити. Тут одіваються в національному одязі, а в усе. Не для туристів. Коку перед сходженням. Вам? Теж. Що каже? Що, по дві? Можемо побачити, три давайте, три. Цукерочки. А, пуно, ще що. Дане третя основна. Піднімаємося дуже-дуже повільно. По дорозі жуємо коку. Ми зараз знаходимося на початковій стадії підйому. 4,5 тисячі метрів. Нам треба прийти от туди. Ей, не випускай балон! Економія! Ей-гей-гей! Україна! Красоти! Рішили йти пішки, але насправді тут можна взяти коник. Ола! Ола! І коник підкине вас до підніжжя. Фу! Жесть. Ідіть нагору самі, кажіть, що я з вами. Беріть мій телефон. Не можу. Тут місцеві пропонують щось на кшталт місцевого на шатиря. Боже мой, я прозріла. I can see. Запрошуємо. Турфірма Надія рулить. Ой, була дуже часто. Вивчаю спокій.
Альпака! Лама! Birthday to you! Happy birthday, dear Dima! Happy birthday to you! Ще трошки, давай, давай, давай. Небо кебаб. Давай, фініш. Давай. Господи. Ти це зробила. Давай, це сльози щастя. Це вже дикі альпаки. Дикі альпаки. Йдемо серед нас, яструби літають. Я сихачав.